Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Успішні та провальні виступи українців цього вікенду в європейських чемпіонатах. Борусія Дортмунд готує трансфер лідера збірної України з футболу. Терміново Україна залишилась без Ліги чемпіонів в наступному сезоні. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Друзі, розпочинаємо з приємних новин. Нападник збірної України став чемпіоном. Олімпіакос, за який виступає український нападник Роман Яремчук, достроково став чемпіоном Греції цього сезону. У матчі третього туру чемпіонської групи грецької суперліги команда з Пірея здобула мінімальну перемогу над Аяком 1-0. Цей результат дозволив Олімпіакосу достроково гарантувати собі перше місце за підсумками чемпіонату. Це 48-й чемпіонський титул в історії клубу. Абсолютний рекорд Греції. Роман Яремчук у нинішньому розіграші Суперліги забив 3 м'ячі та віддав 1 асист за клуб. Для Яремчука це перше золото в грецькій суперлізі. Роман став четвертим українцем, котрий виграв чемпіонат Греції. До цього це вдавалося Дмитру Чигиринському у складі Аяку та Євгену Шахову і Євгену Хачериді у складі ПАОКу. Друзі, давайте привітаємо нашого українця з чемпіонством, поставивши лайк цьому відео. А от інший нападник збірної України навпаки провалив свій матч. Український нападник Рома Артем Довбик взяв участь у матчі 32-го туру чемпіонату Італії з Лаціо. Гра завершилася у нічю 1-1. 27-річний форвард вийшов у стартовому складі команди на матч проти Лаціо та був замінений на 84-й хвилині гри. Статистичний портал SofaScore поставив Артему оцінку 6,5, WhoScored 6,2, що є найгіршим показником серед гравців стартового складу Роми. У цьому матчі Артем зробив 16 дотиків до м'яча, при цьому жодного разу не пробив у воротах. Створив лише один момент, виграв лише одну дуель з 6, виконав невдалу спробу дриблінгу, 3 рази невдало прийняв м'яч, 5 разів його втратив та 1 раз порушив правила. Артем закономірно був визнаний найгіршим гравцем Роми в матчі. На жаль, проти топ-суперників поки Довбика в серії А ми не бачимо. Провальний матч зіграв і екс-партнер Довбика по Жироні Віктор Циганков. У матчі 31-го туру Ла Ліги Жирона на виїзді зустрічалася з Осасуною. Півзахисник Віктор Циганков у складі Жирони вийшов з перших хвилин матчу. Втім, це не допомогло каталонській команді. Жирона програла з рахунком 2-1. Віктор Циганков провів на полі 51 хвилину, а після був замінений саме на автора голу Аспірілію. Після матчу головний тренер Жирони Мічел прокоментував ранню заміну українського вінгера своєї команди Віктора Циганкова в поєдинку. У Циганкова були проблеми зі шлунком, і я помітив, що він став випадати з гри, тому я негайно його замінив. Цитую 49-річного фахівця видання Ель Десмаркія. Відзначимо, що Жирона після цього матчу перебуває на 16-му місці в Ла Лізі. Зараз у команди Мічел 34 бали. Лас Пальмас, який знаходиться у зоні виліту, має 29 залікових балів. Тобто, як ми бачимо, команда нашого українця ризикує вилетіти з іспанської Ла Ліги. Зате порадував українських болівальників інший наш атакувальний півзахисник. У рамках 31-го туру чемпіонату Туреччини Трамзонспор вдома без особливих проблем переміг Різеспор з рахунком 2-0. У стартовому складі Трабзону вийшли 2 українці – Арсеній Батагов та Олександр Зубков. Данило Сікан залишився на лаві запасних. Олександр Зубков вивів господарів уперед на 15-й хвилині гри, а на 21-й забив друге, зробивши рахунок 2-0. Українець був визнаний найкращим гравцем матчу. Це вже не перша гольова дія від Зубкова. 28-річний Олександр Зубков відзначився 5 голами і 1 асистом у 10 поєдинках за свій новий турецький клуб. Схоже, українець нарешті знайшов свою команду. Влітку спробує знайти собі свою команду і півзахисник збірної України з футболу Олександр Зінченко. Дортмундська Борусія продовжує виявляти зацікавленість у трансфері захисника лондонського Арсенала Олександра Зінченка. Німецький клуб серйозно розглядає варіант із підписанням 28-річного українця в літнє трансферне вікно, повідомляє видання Football Insider. У Борусії вже давно слідкують за виступами Олександра та не приховують цього інтересу до його потенційного переходу. Контракт Зінченка з канонірами дійсний ще трохи більше року. Портал Transfermarkt оцінює його вартість у 30 мільйонів євро, але Борусія сподівається купити Зінченка набагато дешевше. Насправді, Дортмундська Борусія – це досить пристойний варіант для Зінченка. В Німеччині так особливо звертають увагу на гру в захисті. Там відкритий футбол, а тому Зінченко може дуже часто підключатися до атак та бути корисним в цій фазі гри на позиції лівого захисника.
З іншої сторони, в останніх матчах з Арсенал Зінченко неодноразово використовували в центрі поля своєї команди, і там він показував непоганий футбол. Все ж таки позиція центрального півзахисника більш природня для українця. І не факт, що Борусія Зінченко зможе виграти конкуренцію в умовного Бранта на цій позиції. Але все ж таки зараз в Дортмунді певна криза. Клуб буде без Ліги Чемпіонів в наступному сезоні. А тому на команду Ніка Ковача очікує велика глобальна перебудова. І наш Зіна може стати одним із лідерів оновленої Борусії. Друзі, чи порадили би Зінченко переходити в Дортмунд? Напишіть вашу думку з приводу того, куди краще йти українцю, в коментарях до цього відео. А от інший український гравець навпаки може приїхати в англійський чемпіонат. Манчестер Сіті зробив перший крок щодо потенційного трансферу українського воротаря Анатолія Трубіна, який наразі виступає за лісабонську Бенфіку. Представники англійського клубу вже почали переговори з агентами 23-річного голкіпера, повідомляє видання Football Transfers. Зазначається, що керівництво містян планує витратити на трансфер орієнтовно на 25 мільйонів євро. Однак така сума не влаштовує португальську сторону. В Бенфіці вважають, що гравець коштує щонайменше 40 мільйонів і не мають наміру знижувати вимоги. Сторони ще далекі від згоди, проте перемовини можуть набути більш конкретного характеру впродовж найближчих тижнів. Нагадаємо, що раніше була інформація про те, що окрім Трубіна, ще й Андрій Лунін перебуває у сфері інтересів Манчестера Сіті. Друзі, а кого краще підписати Сіті на воротарську позицію? Луніна чи Трубіна? Напишіть вашу думку в коментарях до цього відео. Відбулися усі матчі 24-го туру Української прем'єр-ліги. У центральному матчі туру «Динамо» на виїзді обіграло Кривбас з рахунком 2-0 завдяки голам Ярмоленка та Ваната. «Динамо» закономірно перемогло команду Юрія Верндуба. Однак варто відмітити, що Кривбас мав суттєві кадрові проблеми перед матчем, адже відразу два легіонери покинули клуб через небезпеку в Кривому Розі. Мова йде про Мендосу та Амборозо. Тепер Кривбас буде грати без цих гравців. А от головний переслідувач динамівців в чемпіонаті футбольний клуб «Олександрія» навпаки втратила свої залікові бали. Олександрія зіграла в нічю у Львові 1-1 проти Руху. Та ще й отримала неприємну новину у вигляді пошкодження лідера команди бразильця Безери, який вже на 17-й хвилині змушений був попросити заміну. Як стало відомо виданню Sport.ua, лідеру містян дошкулюють болі в спині, і найближчим часом він пройде обстеження МРТ. Тільки після цього можна буде сказати, чи надовго вибув Безера зі строю. Окрім того, після цього матчу наставник Олександрії Руслан Ротань залишився розчарований суддівством. У поєдинку Ротань вважає, що його команду цілеспрямовано позбавили 2 балів в цій зустрічі, не давши пенальті у ворота Руху. Ще один претендент на чемпіонство в УПЛ Донецький Шахтар навпаки виграв цей матч. Команда Пушича в Черкасах розгромила ЛНЗ з рахунком 4-1. Двічі забивав Марлон, один раз Трауре. Окрім того, ЛНЗ забив і автогол у свої ворота. В інших поєдинках туру Полісся перемогло Ворску 2-0, Верес обіграв Зорю 2-1 на виїзді, Колос переміг Лівий берег теж 2-0 в Києві, Оболонь Бровар здолала Одеський Чорноморець 1-0. Таким чином, турнірна таблиця УПЛ зазнала деяких змін. Динамо Київ залишається на першій сходинці з 60 балами. Далі йде Олександрія, у якої 54 бали. Шахтар замикає трійку, у нього 50 балів, але ще є недограна гра проти Кривбасу на цьому тижні. Житомирське Полісся, схоже, що остаточно закріпляється на 4-й сходинці та є головним фаворитом на потрапляння в Єврокубки від України. Друзі, якщо вважаєте, що Динамо Київ виграє УПЛ цього сезону, то поставте лайк цьому відео. Офіційно Україна втратила пряму путівку в Лігу Чемпіонів. Україна більше не має жодних шансів на автоматичну путівку до основного етапу Ліги Чемпіонів наступного сезону. Вперше із 2009 року жоден український клуб не стартуватиме гарантовано у груповій стадії найпрестижнішого Єврокубка. До 13 квітня в Україні залишалася теоретична можливість уникнути кваліфікації. Для цього потрібно було, аби Шахтар став чемпіоном України та мав бути найбільшим рейтинговим чемпіоном серед учасників кваліфікації. Але грецький Олімпіакос, який має вищий клубний рейтинг і також проходить через шлях чемпіонів УЛЧ, достроково став чемпіоном Греції. Таким чином, Шахтар втратив навіть теоретичні шанси бути першим у черзі на вакантне місце в груповому етапі завдяки своєму клубному рейтингу. Динамо ж взагалі не має високого рейтингу, а тому і так стартувало б з другого раунду кваліфікації. Тепер, навіть якщо чемпіонство виграють не кияни, а Шахтар, то все рівно для проходу в групу нашому клубу треба буде здолати відразу 3 суперників. Нагадаємо, Україна в цьому сезоні опустилася аж на 23-те місце в клубному рейтингу УЄФА та втратила не тільки одного представника в Єврокубках,
та додаткове місце в ЛЧ, а й пряму путівку. В той же час, нібито в паралельному всесвіті, Росія спокійно кожного року отримує рейтингові бали по 4-3 кожного сезону. Тобто більше, ніж заробляє Україна своєю грою за весь єврокубковий рік. І при цьому наша УАФ ніяк не реагує на подібні вчинки з боку УЄФА та просто мовчки спостерігає, як росіянам без гри дарують бали. На цьому все, друзі. Ставте лайк цьому відео, якщо воно сподобалося, та підписуйтесь на канал. Дякуємо за ефір. Бережіть себе та Україну.